Сьогодні ділюсь із вами рецептом ідеального кетчупу. Кетчуп виходить як у магазині. Тому діти навіть не помічають різниці та їдять натуральний домашній кетчуп із великим задоволенням. Усі інгредієнти прописую у відео та в описі під цим відео. Отож, беремо 5 кг помідорів та обрізаємо усі зайві частинки, які підпортилися, залишаємо лише все добре. Отже, для кетчупу ми можемо брати помідори не ідеальні. Ідеальні закручуємо половинками або ж цілими. До речі, рецепт є на моєму каналі теж. Дуже смачні мариновані помідорки виходять. А ті, що залишаються, робимо із них смачнючий кетчуп. Нарізаємо довільними шматочками та ставимо на вогонь для того, щоб вони зробилися м'якими та легко відділилася від них шкіра. Додаткової рідини не додаємо, помідори самі пускають сік. На маленькому вогні приблизно 20 хвилин, далі даємо йому повністю охолонути для того, щоб вичавити і зробити сам томат. Охоловші помідори я з мамою пропускаю через спеціальну м'ясорубку для кетчупа. Це можна зробити і за допомогою сита, тобто перетерти на ситі, або ж соковижималкою. Тут можна використовувати той спосіб, який вам дозволяє інвентар ваш вдома. Ось така суміш у нас виходить. Далі додаємо до неї 500 грам цукру. Сюди ж всипаємо сіль, тут 3 столових ложки, та приправи – перець, кориця та паприка. Все перемішуємо, далі додаємо оцет. Ще раз перемішуємо та ставимо на вогонь, доводимо до закипання та проварюємо приблизно 1 годину, можна під закритою кришкою. Розводимо в подальшому крохмаль, тут в мене 7-8 столових ложок орієнтовно. Розвожу холодною водичкою трішечки, щоб маса стала однорідна. Та вливаючи одразу помішуйте, щоб не сталися у вас грудочки. На цьому етапі проварюємо кетчуп ще 30 хвилин. І за цих 30 хвилин стерилізуємо банки. Банки стерилізувати можна різними способами, як на водяній бані, так і в мікрохвильовці. Наливаємо на дно трішки води та ставимо, чекаємо, поки вона не закипить. Закипіла, зливаємо, банки стерилізовані. Додатково в каструльці проварила кришки, те, щоб їх стерилізувати. Наливаємо наш кетчуп у гарячому вигляді в банки. Закручуємо, перевертаємо вверх дном та даємо постояти під теплою ковдрою. Коли кетчуп повноцінно охолоний, він загусне та нічим не відрізняється від магазинного.